Четверта година ранку, 25 червня, розпочалась з невтішних новин. На перехресті Слобожанського проспекту та вулиці Байкальської сталася серйозна автотроща. Про це інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. За попередньою інформацією, сталося зіткнення автівки Mercedes-Benz Vito, що перевозила вулики з бджолами, та великоваговика DAF з піском. Через удар вантажівка перекинулась на бік та перегородила дорогу. Внаслідок ДТП загинув водій мікроавтобусу та постраждали два хлопчика 2006 та 2007 року народження. Їх з різними травмами направили до обласної клінічної лікарні та медичного закладу номер 6. Пізніше при звірці з лікарями встановлено, що дитина 2006 року народження померла в лікарні. Рятувальники змили з автошляху паливно-мастильні матеріали. Крім того, зібрали рій бджіл і випустили за межами міста у навколишнє середовище. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Встановлюються всі обставини аварії.